Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, оці порі новини. Для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події на цю годину далі у випуску. Ситуація не покращується. За добу в Україні виявили ковід в понад 22,5 тисяч людей. Це практично на 3,5 тисячі недужих більше, ніж вчора. Одужали вдвічі менше, ніж захворіли. Померли 692 пацієнти. Найстрімкіша хвороба поширюється в Києві, Донецькій та Дніпропетровській областях. Наш регіон другу добу поспіль – лідер за кількістю нових коронавірусних хворих. Майже 1900 недужих. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах – Кривий Ріг, Новомосковськ, Павлоград і Кам'янське. Найбільше нових випадків ковід у Дніпрі – 780. Хочу сказати, що у нас на зараз розгорнуто в 35 закладах уже майже 7 тисяч ковідних ліжок. І ми працюємо далі над питанням щодо можливості збільшення ліжкового фонду. На сьогоднішній день пацієнтами з підтвердженим діагнозом ковід та підозрою на ковід ліжка заповнені на 74%. Із 30 жовтня до червоної зони карантину перейдуть ще 7 областей. Таке рішення прийняли сьогодні на позачерговому засіданні Держкомісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У червоному списку – Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Луганська, Львівська, Хмельницька та Чернігівська області. Тому на цих територіях забороняється робота закладів громадського харчування, ТРЦ, непродовольчих ринків та магазинів, проведення масових заходів. Проте обмеження не діятимуть, якщо 100% працівників та відвідувачів закладів вакциновані. Нагадаємо, зараз у червоній зоні 8 регіонів, серед них і Дніпропетровщина. На заздрі всій країні експеримент з масової вакцинації для вироблення колективного імунітету в Морщині на Львівщині вийшов успішним. Дводозно імунізовано 74% дорослого населення. Відтак, зараз жоден хворий на корону не потребує госпіталізації. Про це повідомив міський голова Морщина Руслан Ільницький. За його словами, нині в Морщині заражені коронавірусом 22 людини, але всі лікуються амбулаторно. Щеплені городяни хворіють в легкій або середній формі. До побачення осінь. У Дніпрі для слухачів університету третього віку пролунали ретро-хіти. Артисти обласної філармонії у яскравих вбраннях співами розважали щеплених золотих студентів. На концерт запросили тих, хто отримав дві дози вакцини та має зелений ковід-сертифікат. Бабусі від концерту в захваті, однак жаліються, що з початком карантину їм не вистачає живого спілкування. У міськраді кажуть, щоб імунізовані студенти не нудьгували вдома, планують поновити очну форму навчання. Для невакцинованих – заняття онлайн. Дніпровська філармонія на сьогодні є єдиним закладом, який має повністю вакцинований склад працівників, що також дає нам змогу організовувати такі заходи в період карантинних обмежень. 1500 порушень норм карантину виявила поліція Дніпропетровщини за останні 10 днів. З 18 жовтня, відколи регіон почервонів, мобільні групи перевіряють крамниці, спортивні клуби, кафе та салони краси. Правоохоронці вже проінспектували майже 4 тисячі підприємців. Більшість порушень – не носіння масок. Перевіряє поліція і громадський транспорт за перевезення пасажирів з порушеннями, зокрема, не по місцях, склали 41 адмінпротокол. Порушникам карантину загрожує штраф. Для фізичних осіб відповідальність за частиною першої статті 44 прим. 3 передбачає відповідальність у вигляді штрафу від 17 тисяч до 34 тисяч гривень, а для посадових осіб від 34 тисяч до 170 тисяч гривень, а за частиною другою порушення маскового режиму відповідальність від 170 до 255 гривень. Наркотики на 150 тисяч гривень знайшла поліція Кам'янського у 25-річного чоловіка. У своїй квартирі він зберігав канабіс, метамфетамін та інші психотропні речовини. Під час обшуків правоохоронці також наткнулися на чоловіка та жінку, які вживали наркомісні речовини. Вилучені наркорослини направили на експертизу. За зберігання та розповсюдження наркотиків зловмисника заарештували. Йому загрожує до 10 років за ґратами.
Бетонно-залізні лабіринти у селі Новоолександрівка, що під Дніпром, місцева еліта встановила власні кордони. Металеві та бетонні огорожі блокують рух автівок, у тому числі пожежних та швидких. Громада вирішила боротися з нелегальними перешкодами, прибрати паркани. Як це відбувається, бачила наша Анастасія Вільхова. Візитівка Новоолександрівки – це її курган. Унікальний об'єкт, якому понад 5 тисяч років, став магнітом для істориків та археологів. Однак цьому не дуже раді мешканці села. І на зручному в'їзді встановили шлагбаум. Прийшлося поставити шлагбаум, щоб сюди не їздили люди. Потім, коли ті розкопки ще були, тут просто вже такий поток, вже машини прямо тут були. Заїжджають люди, всі їдуть, мусор бросають. Ломають шлагбауми, становятся перед твоїми воротами. І цей процес, який вони зараз завершають, то зняли цей шлагбаум, звісно, він нас не устраює. Подолавши першу перешкоду, починається справжній квест. Наліво підеш, на бетонну плиту наткнешся, а прямо ніяк. Там металевий паркан. А як ви ставитесь до оцих перепон? Без коментарів. Чому? Тому. Ви положите за свої гроші асфальт, а потім посмотрите. У Новоолександрівці, що не поворіт, то новий бар'єр. Як дістатися до місця призначення неманівцями, не знає навіть більшість місцевих. Що вже казати про рятувальників та медиків? Їм без супровідника до місця призначення ніяк. Якщо вдруг треба буде скора або там пожежна машина, як вона може проїхати? Це, звісно, якісь неудобства людям. Да. Все-таки, я не знаю, в Конституції не прописано, що кожен може, що хоче, то і робить. На дорогах общественного пользования. Негативне ставлення. Прибрати паркани та огорожі місцевих просили не раз. Сільрада неодноразово попереджала власників. Неузгоджені об'єкти демонтуватимуть. Були використані всі процедурні моменти, значить, було підготовлено положення про зберігання цих всіх малих архітектурних форм, шлагбаумів, блоків, прочі. Було проведено колегіальне рішення виконавчим комітетом прийняте. І вже потім, після всього цього процесуальних норм, були на виготовлені приписи. Приписи про демонтаж наклеїли на споруди. Власники прочитали та проігнорували вимоги. Одні акти зафарбували, інші просто позривали. Для того, щоб ці люди, які встановили ворота, несли відповідальність, повинні встановити, хто у свою чергу та коли встановив вказані ворот. На сьогоднішній момент це не представляється можливим. Паркани спилюють. Бетонні блоки прибирають комунальники Новоолександрівської громади. А як ви плануєте знімати цю огорожу? Будемо спилювати. А чим? Є така болгарка, фортуна називається. Підключаємо до генератора, спилюємо і забираємо. Потім демонтоване на тимчасове зберігання. Якщо власники не заберуть огорожі протягом півроку, об'єкти зададуть на переробку. Вилучені кошти підуть до бюджету громади. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Півсотні пожеж в екосистемах Дніпропетровщини за добу. Загальна площа займання – 45 гектарів. Причина 90% випадків загоряння сухостою – людський фактор, наголошують у ДСНС області. Рятувальники акцентують, займання негативно позначається на довкілля. Їдкий дим від спалювання трави і сміття шкодить здоров'ю людей. Подекуди неконтрольований вогонь знищує будівлі, пошкоджує системи газу та електропостачання. Адмінпослуги просто вдома. У Дніпрі працює мобільний офіс, завдяки якому мешканці міста отримують потрібні їм послуги, не виходячи з дому. Наприклад, дніпряни можуть оформити довідку про склад сім'ї, зареєструвати нерухоме майно, право власності на землю, довідку про місце реєстрації. Ті послуги, які надають у ЦНАП. У спеціаліста, який виїжджає до клієнтів, із собою все необхідне. Ноутбук, портативний принтер, сканер та Wi-Fi-роутер. Щоб скористатися сервісом, треба на сайті ЦНАПу в розділі «Заявка на виїзне обслуговування» самостійно заповнити заявку або за допомогою соцпрацівника. Дана послуга діє для осіб з інвалідністю, осіб громадян України, які досягли 80-річного віку, учасників бойових дій. Раніше я могла пользуватися транспортом, я сама справки брала. Зараз, так як знаходжусь у службі, я обратилась. Це дуже добре, я вважаю, тому що дуже трудно, зараз дуже тяжело взяти цю справку, треба їхати лично.
На Геловін у Дніпрі спалять відьома, влаштують спіритичний сеанс. Все відбудеться у палаці Потьомкіна під час екскурсії квесту. Тема інтерактивної прогулянки – замкова культура Європи. Актори палацу студентів ДНУ зіграють таких історичних постатей, як Дракула, драконці Мейк Адамс, та покажуть сцени інквізиції та навіть історію кохання Івана Мазепи. Потрапити на квест зможуть тільки власники зелених ковід-сертифікатів. Кожна кімната нашого палацу перетворюється на якийсь замок Європи, замок Англії, Великобританії, Франції, Румунії. І в кожному замку живе якась істота, якась історія чи легенда. Першу легенду, яку ми вирішили в цьому році обіграти, це зазвичай легенда про Дракулу. І ми вирішили, що замок Румунії – це буде така перша локація, яка буде дуже масштабною, дуже цікавою, навіть з застосуванням певних таких істот, магічних істот. Це остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media та на наших сторінках у соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим та нехай у вашій душі завжди буде сонячно.